буквально щойно, десь годину назад, я закінчила дискусію з помічником та заступника державного секретаря Джорджем Кентом, де я також йому задавала ці запитання з приводу, зокрема, з приводу того, чи готові Сполучені Штати війти в нормандський чи мінський процес, бути більш активними. Чому Сполучені Штати не заявили чітко, що вони підтримують якнайшвидше вступ України до НАТО чи ПДЧ? І відповідь була така. Значить, ПДЧ – це формальна річ, але вона передбачає не лише військову оборонну допомогу, а вона передбачає дуже конкретні реформи всередині країни. І підведення всіх українських інституцій, і в тому числі оборонну сферу, до стандартів НАТО. Пан Кент мені сказав, що Грузія набагато ближче вже до цього процесу, тому що їхні військові готові до об'єднання і роботи з військовими НАТО. Сполучені Штати підтримують Україну в її прагненнях стати членом НАТО, будуть підтримувати українські реформи, але Україна має ці реформи здійснити. І це саме головне питання. Не питання формального, так би мовити, ПДЧ, а бажання і політичної волі рухатися в цьому напрямку. Друге питання щодо включення в переговорний процес. На сьогоднішній момент, на жаль, ще не призначені ключові особи на ключові посади в адміністрації Джозефа Байдена. Зокрема, лише наступного тижня заплановане слухання по Вікторії Нюланд, заступнику державного секретаря, частково її мандат буде передбачати роботу з Україною. Так само не призначені інші особи. І тому рішення по всіх цих конкретних речах політичного напрямку будуть прийматися тоді, коли ці особи прийдуть на посаду. Ще раз підтверджується багато разів, що Сполучені Штати готові. Ви бачили цей абсолютно безпрецедентний за останні 20 років. Вперше я реально бачила таку активність з боку американських посадовців. Це означає, що Сполучені Штати справді занепокоєні, що справді хочуть підтримати Україну, що справді хочуть зупинити і російські маніпуляції, і агресію, і всі ці дії, які сьогодні відбуваються на кордонах з Україною. Я так розумію, що ведуться якісь внутрішні дискусії також з європейськими колегами, про які так само ми не зовсім все знаємо. Але Україна повинна робити свою роботу. І це ключовий сьогодні меседж, який дають американські посадовці. Насправді, сьогодні теж багато говорили про Україну. Сьогодні в Москві пройшов такий прес-захід, на якому вперше публічно виступив головний куратор від Кремля окупованого Донбасу. Я маю на увазі заступника керівника адміністрації Путіна, це пан Козак, який є візаві Єрмака, відповідно, в нормандському форматі. Так ось, його головна думка була така. Питання закрите в тому, що Росія є стороною конфлікту. Він всіляко це підкреслював, говорив, що називав українську делегацію малими дітьми, які грають зі сірниками, перепрошую. І фактично ідея була в чому? Що не було оцих заяв військового характеру, що ми підемо далі за ті території, які вже окуповані, але і Донбас, відповідно, теж віддавати ніхто не збирається. Тобто вони повертаються до старої моделі з 14-го року. У вас внутрішній конфлікт, не звертайте уваги на наші російські танки на ваших кордонах, бо вони там просто, у них там навчання, перевірка і так далі. Тобто, якщо робити таке маленьке резюме, військовий тиск буде продовжуватися по всіх можливих напрямках, але зрештою все зведеться до того, що вони будуть примушувати Україну до того, щоб ми визнали, що так, у нас громадянський конфлікт, і Путін тут не до чого, ну і, власне, нічого нового. Тобто це буде такий військово-психологічний тиск, так?
А якщо Україна не погодиться? Наскільки я розумію, що ця історія на багато-багато років, вони будуть створювати ситуацію, яка була, наприклад, між Вірменією та Азербайджаном. Тобто війська завжди будуть, як з боку Росії, так і наші, завжди будуть в повному спорядженні, танки будуть заправлені, від ескалації до ескалації, нові перемовини, і вони чогось розраховують, що Україна піде на якийсь поступ. Я навіть таку от частину перекажу з публічного виступу Козака. У його запитали, так а що ж там Путін розмовляв із Меркель, із Макроном, що вони вам казали? А вони кажуть, тобто російська делегація, що європейці пропонують росіянам піти на компроміс. Відповідь дуже проста. Він використав таку фігуру мови. Де можна знайти компроміс між тими людьми, хто вважає, що земля – це куля, і тими, хто вважає, що це пласка поверхня. Тобто він зразу дав зрозуміти, що ніяких компромісів не буде. Не буде оцих от можливостей просто припинити стріляти. І от мені здається, от це головна їхня теза. Його ще питали про що буде робити Російська Федерація в частині захисту російських граждан, як вони називають частину громадян України, яким вони напарили паспорти, і теж там про Срєбницю згадував. Ну тобто, повний комплект, він не дуже сильно відрізняється. Ну і саме головне, нам чергово сказали, що якщо ми спробуємо звільнити окупований Донбас, то вони спробують позбавити нашу державу державності, власне, що колись нам і обіцяв Володимир Путін і Сергій Лавров. Скажемо, що не тоді, коли Україна буде успішною, їй будуть допомагати. Їй допомагають вже. І насправді Сполучені Штати як стратегічний партнер вкладають дуже багато зусиль для того, щоб підштовхнути Україну, робити, по-перше, ті реформи, які вона повинна робити, які зобов'язалися перед українським народом, і боротися з корупцією і всі інші важливі речі. Так що Сполучені Штати тут завжди поряд. Це треба зафіксувати. Щодо друге питання ви задали про, вибачте, еволюцію президента Зеленського. Помічають? Так, помічають. Проблема в тому, що поки що це дещо декларативні кроки, а деякі кроки насправді досить дивні, тому що почалося все дуже правильно там з заборони з російських телеканалів, проросійських телеканалів, дезінформації, бізнесу Медведчука, тобто російських агентів в Україні. Все це правильно, але далі РНБО проводить якісь ручні рішення, які викликають запитання у експертів і в аналітиків, зокрема тут так само. І тому наголошують на тому, що перш за все має відбуватися в законному руслі. І перш за все треба збудувати інституції, правоохоронні інституції, судову владу якісну і не займатися ручними рішеннями, тому що це не про законність, це ручні рішення. Це помічають. Але декларації, які сьогодні, ті декларативні речі, які президент Зеленський фіксує, тобто коли він говорить про бажання і волю України вступити в НАТО, про те, що вони будуть там змінювати інші, зобов'язуються робити інші реформи, це так само помічають, фіксують і чекають дуже конкретних кроків, рішень і бачень. І насправді навіть оці кроки, наприклад, вчорашній
про по затриманню там родини Вовка і так далі. Все це дуже чітко фіксується, помічається, і важливо, щоб ці правоохоронні інституції, створені за допомогою Сполучених Штатів останні декілька років, а зокрема антикорупційний суд і НАЗК, і інші антикорупційні органи, продовжували існувати, і якщо це і ефективно працювати. Якщо це буде відбуватися, то звичайно, що Україна буде продовжувати користуватися великою підтримкою Сполучених Штатів.